Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф». АТР «Голос Крыма» Майя буду в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев. Хайрлах шамлар, добрый вечер. И, как Гульсум сказала, продолжается марафон «Сейф» АТР. Уже вторую неделю мы начали как раз прошлый понедельник, это уже как раз вторая неделя началась. Говорим про финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал, государство. Парламент предусмотрел в бюджете финансирование для нашего телеканала 50 миллионов, но почему-то эти деньги мы получить снова не можем. В прошлом году такая же ситуация была, но в пятницу в нашем эфире был советник вице-премьера Алексея Резникова, который сказал, что эти 50 миллионов вовсе не наши, якобы они предусмотрены для 14 других вещателей, в том числе и для нас, и мы их можем получить, участвуя в лотах, конкурсах, в аукционах, поэтому правда, Мирошниченко не сказал, да, как с программы субсидий вдруг эти деньги перешли в программу каких-то услуг. Да. Я рада представить гостя нашей студии. Это Роман Бессмертный, украинский политический деятель, дипломат, кандидат политических наук, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы в Минске. Витаю, пане Романа. Доброго вечора. Есть ли у вас ощущение дежавю? Ну, якщо це заплановано, то це не дежавю. Це просто, скажімо так, я скажу м'яко, це непослідовна політика держави по відношенню не тільки до каналу, по відношенню до народу. А можна в цій ситуації використати грубіше слово, воно буде відповідати дійсності. От. І це перше, що хочеться в цьому випадку сказати. І друге, подібна підміна понять, субсидії на виділені ресурси для послуг і так далі. Це наслідок того, що зміст, який пропонує канал, не подобається. А не подобатися він може тільки одному центру – це банковій. Я про це не раз казав, і звідти йде сигнал закрить, перекрить, досягти максимальної лояльності, підспівування і так далі. Це ж... А где, в каких кулуарах? На каких переговорах мог состояться такой разговор? И на каком уровне? Это уровень президента или уровень, я не знаю, того же Ермака, того же главы офиса президента или самого Резникова? Мог ли он автономно принять такое решение? Такі рішення не приймаються поза президентом. А те, що це прийнято на самому верху, в мене сумніву ніякого немає, але механізмом втілення цього, безумовно, був керівник офісу. І це традиційно в українській політичній історії верхів так відбувається. Для того, щоб прикрити рішення першої особи, механізм реалізації запускається через керівника офісу. Звідки це пішло? Не випадково прийняття цього рішення співпало із зустрічі політичних радників. Це було наслідком прямим. Для мене очевидно, що там було досягнуто якогось обміну. Десь щось обміняли на цю суму, бо канал поперек горла вже стоїть Кремлю. Із-за того, що в Криму канал чують, канал бачать, канал слухають. Ну, а ви прекрасно розумієте, як Кремль відноситься до татар в Криму. Тому що це той острівок, який залишається джерелом протистояння, боротьби безпосередньо в самому Криму. І тому Кремль буде робити все для того, щоб, використовуючи свої сили, київських контрагентів, для того, щоб задушити цей канал. Бо, зрозумійте, на сьогоднішній день інформаційна політика – це не просто інформація, це механізм управління процесом, впливу на ситуацію. І ви набагато краще за мене знаєте, як в Криму намагаються Кремль поділити кримських татар. Як підкупити, як разделяя власть, работает, в принципе, очень хорошо. 1783 года это продолжается по сегодня. Я днями почув цю фразу про те, що там Меджліс свій час прийняв якісь рішення. Знаєте, я представник того народу, по відношенню до якого існувало поняття «українська зрада». Я знаю, що таке, коли у 1943-му почали насаджувати зраду кримських татар. І потім це закінчилося депортацією, бо Москва завжди так діяла. І от коли мені кажуть, що оця підготовка була там з якихось причин, нічого подібного. А це спланована акція.
Спочатку в інформаційному плані, розповсюдження цієї брехні, тому що ніяких рішень подібних не було, які рекламуються. А потім ця інформація була вкинута на переговори. Можу вам сказати, що у 2015 році під час розмови в підгрупі політичній в Мінську не одного разу це питання звучало з російського боку. Тому для мене це не є нова річ про те, що там от такі-сякі, що вони приймали якісь рішення і так далі. Пам'ятаєте, я колись в цій студії казав про те, що невчасно прийняті рішення про введення закону про правовий режим воєнного стану, про оборону, приведуть до того, що ті, хто захищав державу, хто робив якихось кроки, будуть звинувачені в тому, що вони робили це, робили те, робили те. Треба зрозуміти, що 2015, 16, 17 рік люди, які рятували державу, вони діяли в силу власної ініціативи. І їм зараз починають закидати, що ви такі-сякі. А ви де були? От ті, хто це закидає, це по-перше. А по-друге, на сьогоднішній день це єдиний канал, який дозволяє акумулювати навколо себе кримських татар, українців в Криму, об'єднати їх і тримати з ними зв'язок. Материкової частини з людьми, які там знаходяться. Тим більше треба розуміти, в яких умовах вони знаходяться. А тепер паралельно поставте тих, даруйте, але ж ми бачимо, хто перейшов на сторону Кремля. Як вони солодко співають про Кремль. І тепер от уявіть собі, що на фоні цього приймається рішення про ці нещасні, насправді, 50 мільйонів. Ну да, в рамках бюджету. І як тоді виглядають всі ті, хто відстоював там державу, хто боровся за нею, хто рятував її честь і людей у тій ситуації. Я недавно зовсім подивився всю цю інформацію про перевірку, яку робила Рахункова палата. Де висловлюються знову претензії там цілому ряду осіб і так далі. Рахункова палата має робити свою роботу, але треба чудово усвідомлювати, ще раз кажу, в 15-му, 16-му, 17-му роках, коли ситуація висіла на волоску, треба було приймати рішення безпосередньо в тій чи іншій ситуації. Треба було захищати Україну, треба було захищати людей в Криму. І тому приймалися ті чи інші рішення. Мені здається, даруйте, але в цьому плані просто недопрацьовують політичні чинники і спецслужби, які б мали чітко сказати, що такі ресурси використовувалися для того, щоб захищати українців, рятувати їх з полону, надавати допомогу людям. Даруйте, я не можу далі говорити, розкривати всі ці речі. Я просто помню, что конец февраля, начало марта, до проведения псевдореферендума, база телеканала АТР превратилась в базу Украины в Крыму. Серьезно, не было других украинских установ. Все собирались у нас, все международные журналисты, все. Да, здесь сейчас на материковой части Украины АТР – это голос Крыма на материке. Это Крым на материке, фактично. Треба розуміти, що це треба було витягувати, що треба було створювати всі ці речі. І я коли бачу це все, причому це ж синхронно робиться з рішеннями абсолютно правильними, які стосуються, скажем так, контрагентів Кремля. Вот, кстати, вопрос, как действительно, я не понимаю, как коррелируются эти вещи. С одной стороны, закрывают каналы путинских вурдалаков здесь, а с другой стороны, лишают АТР фінансування. До речі, це ще один момент, який свідчить про те, що річ продумана була, вона планувалася. Бо насправді людям несвідущим у цьому плані, вони ставлять це на одну планку. І це дуже небезпечна річ, насправді. Це означає, що все це має один центр. І це не уряд. Не може приймати уряд. Тим більше, що, розумієте, за роки роботи в уряді, в адміністрації, в офісі, я дуже добре знаю, що таке для уряду фінансова частина законодавства. Там воно просто приймається до виконання, складається графік фінансування. І я вас запевняю, це якщо зараз подивитися всі документи, всі ці 50 мільйонів включені в графіки фінансування,
Воно проведено вже в казначейство, і казначейство мало виконувати все. Це просто надійшла команда телефонна зупинити цей процес, і не більше, і не менше. У нас є телефонний дзвонок в студію, давайте приймемо. Алло. Алло, добрий вечір. Доброго дня, там ми чуємо вас, будь ласка. Так, я хочу запитатися пана Безсмертного, та і ви так само. Як ви вважаєте, чи не здається вам все, що зараз припиняється фінансування каналу ЕТР через те, що просто Зеленському і його команді питання кримських татар, воно вже їм не те, що надоїло, воно мішає. Татари путаються під ногами. Якщо б, наприклад, кримських татар було 1 мільйон населення в Україні, то таке він би ніколи не поснів. Кримських татар, кілька десятків тисяч, то не є велика електоральна база, і вони постійно мішають йому, як то кажуть, це питання з Кримом, все стає, повістка дня йому все, як то кажуть, ставлять, все йому в переговорах, а йому цього не хочеться. Він не хоче взагалі Кримом займатися, ні Зеленський, ні його команда. І вони хочуть як найскоріше все, як то кажуть, збутися каналу, а якщо збудешся каналу, то вже й немає, як то кажуть, і мовлення, і ніхто тебе про це питати не буде. І українські політики, чесно кажучи, цим не дуже вже і переймаються. Отак хочуть потихоньку, це, як то кажуть, звести на місць. Як то кажуть, питання з Криму і кримських татар, зокрема. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за запитання. Очевидно, що в логіці того процесу, який йшов в переговорах між Зеленським і Кремлем, то і кримські татари, і опозиція українська була кісткою в горлі Офісу президента. Це очевидно. І тут треба розуміти, що настільки це була проблема для Зеленського, ще більше це проблема для Кремля. Тому що ми прекрасно розуміємо, що таке сила впливу кримських татар в Криму і що таке сила АТР для об'єднання кримських татар в Криму. Какие посылы нашего телеканала раздражают власть в Украине и Кремль? Одинаковые ли они, эти посылы? Зрозумійте, Кремль так само ненавидить українців, як і кримських татар. Тому що вони хочуть забезпечити своє майбутнє. Для Кремля існування будь-якої групи, будь-якої нації, народу, який заперечує його всевладдя, це річ, це бомба. І тому кожен голос, який дозволяє собі казати, що ми хочемо бути, для Путіна це проблема. І це, повірте, це не має значення, чи це великий такий народ, як поляки, чи це великий народ такий, як українці, чи це така маленька країна, як Литва, чи Латвія, чи Естонія, а тим більше татари. А правду про історію кримських татар, якщо підняти і подивитися справжні архіви, які приховуються, тому що до цього часу, насправді, ви ж знаєте, це дуже добре, документів, які стосуються депортації, всіх не розкрито. Да. Якщо ці документи вийдуть на поверхню, то стане зрозуміло, звідки брався цей епіцентр, чому до сьогоднішнього дня замовчують це питання, яке обговорювалося в Тегерані, на Кримській конференції. Воно піднялось було і на Потсдамській. Зверніть увагу, ні в документах, які перекладалися тут, ні за кордоном про це нічого немає. Жодного слова. А між тим треба звернути увагу, що Ялтинська конференція і депортація зв'язані між собою. Зв'язані, тому що там розглядалося питання створення на території Криму окремої держави, тільки не кримських татар. Треба розуміти чудово, чому це робилося. І чому так для Путіна важливо було кров з носа захопити Крим. Всі ці речі дуже щільно пов'язані. І розмова про скрепи там і так далі, все це єрунда. Просто Кремль поставив за мету знищувати ті народи, які заважають йому вплинути на це всевладдя. А те, що для Путіна, що таке для Путіна там малий народ, який хоче мати свою батьківщину? Зрозумійте, це в Росії десятки. Абсолютно правильно. Це Росія сьогодні складена з десятки націй і народностей, які знаходяться просто в страшнючих умовах. Ми ж прекрасно розуміємо, що зараз відбувається там. І подивіться, за останній рік спалення людей, які займалися хоч якоюсь історією, відстоювання прав свого народу,
то ці люди або сидять, або їх знищують просто фізично. Тому треба розуміти, що коли в Україні приходять до влади люди, які не розуміють оцих нюансів, вони дуже легко піддаються на, на обмін в таких речах. Скажите, если телеканал АТР, возможное закрытие телеканала АТР было элементом торга в рамках нормандского формата, а завтра что будет? Северокрымский канал откроют, воду в Крым пустят, Меджлис закроют или что? Справа в тому, що якщо ви подивитесь на нинішню ситуацію, пов'язану з стосунках Кремля і Європи, насправді вона дуже небезпечна. Вона небезпечна в першу чергу для України, для кримських татар, але вона не менш небезпечна і для Європи. Подивіться зараз по ситуації з Північним потоком, з наслідками візиту Жозепа Борреля до Москви, з реакцією на всі ці питання лідерів європейських держав. Тобто, по суті, якщо взяти наступ Кремля там, на права кримських татар, агресія проти України, далі спроба розколоти Європейський Союз, це спроба відновити імперський вплив Росії на європейський континент, відновити вплив Радянського Союзу на країни Центральної Європи. Ось яка мета. Більше того, Росії як країні, яка успадкувала імперську політику і Росії, імперської, і Радянського Союзу, у цій ситуації не претить те, що вона повертає собі нагороду, яка була дана в свій час президентом Сполучених Штатів Америки з званням «Імперія зла». Подивіться, де зараз в світі не є проблема, чи політична, чи конфлікт збройний, до якого б не мала відношення Росія. Скрізь, де є Росія, скрізь або війна, або нестабільність, або криза, або якісь конфлікти і так далі. Тобто, насправді, це таке джерело зла, яке сіє по Україні, сіє по всьому світу. І тому для нас дуже важливо усвідомлювати, що єдність українців, кримських татар, поляків, всіх, хто живуть на цій території, забезпечення їх прав – це завдання номер один. Коли ми зараз аналізуємо ситуацію там в Росії, то треба розуміти, що Росія зараз настільки агресивно проводить зовнішню політику, як агресивну внутрішню політику по відношенню до власного народу. І коли ми аналізуємо там ситуацію з зовнішньою політикою, про це ми говорили вже, внутрішню, подивіться, будь ласка, нинішні події навколо арешту і засудження Навального і відношення до власного народу. Тобто це знущання, це те ж саме, тільки тепер уже повернуто по відношенню до власного народу. І тому у ситуації, яка зараз склалася, якщо українське керівництво політичне не розуміє, що торгуватися в такий план недопустимо, воно закінчить дуже погано. А там понімання цього нет? З моєї точки зору, це почало валитися з того моменту, я, до речі, це казав, коли звільнення військовополонених чомусь розділили. Пам'ятаєте? Ті, хто в Росії окремо, ті, хто в Луганську, Донецьку окремо, ті, хто в Криму, кримських татар окремо. Пам'ятаєте, я вам казав, що тепер треба забутися про те, що кримських татар будуть звільняти. Той, хто в цих переговорах іде на позицію Росії, той предрікає цю проблему. Тому що вони спочатку дають от такі ніби м'які посили, обіцяючи запустити процеси. Насправді це наживка, коли противна сторона її ковтає і йде тоді в цьому процесі. Її просто тягнуть за цю наживку. Так само ситуація із розподілом на ці кейси привела до того, що зараз Києву з ким треба говорити? З представниками ерзац влади в Луганську і Донецьку. Пам'ятаєте, ми казали про те, що вони тиснуть на те, щоб Київ сів за стіл переговорів. І вони сьогодні домагаються. Абсолютно правильно. Сідайте і займайтесь питанням звільнення військовополонених, конкретно з представниками ЗІЦ влади в Луганську і Донецьку. Ось вам і наслідки.
Вы затронули визит Жозефа Борреля в Москву, и, значит, по его словам, визит имел цель проверить, заинтересовано ли российское правительство устранить разногласия и изменить негативную тенденцию в отношениях с Европейским Союзом. Правда, потом Жозеф Боррель, после того, что Лавров нагло на него, если можно так сказать, наезжал на пресс-конференцию, он сказал, ну да, неудачная была встреча, и Россия и Европа отделяются друг от друга. На что он рассчитывал? Что это? Как это вообще можна назвати? Ну, я дозволю собі повернутися трошки назад. Як виникло питання? Коли Європейський Союз розглядав питання санкцій після отруєння Навального, декілька держав наполягли на тому, щоб цей візит відбувся. Що необхідно нібито з'їздити в Москву для того, щоб по можливості обговорити це питання. Насправді за це була... останні 4 роки не було зустріч. Да, насправді це була провокація, яка уже закладала речі, які потім виникнуть під час візиту і після візиту особливо. Тим більше, що до цих наполягань приєдналися Угорщина, Австрія. І оці речі, які зараз відбуваються, візит, виселення з Росії 3 європейських дипломатів і заяви окремих очільників держав по Північному потоку, це дуже чітко спланована спільна операція. І на даний момент мова не йде, і це, я думаю, що сам Боррель це прекрасно розумів, мова не йде про відпрацювання якихось проблем. Мова йде про те, щоб зупинити агресивні дії Росії на розкол Європейського Союзу. Тому що цілий ряд країн, які я назвав, плюс країни так званої Оливкової Європи, Півдня Європи, ну вони в корупційному плані настільки прикуплені Росією, що насправді Росія набагато має вплив більший там, ніж сьогодні представляється. Я хочу ще звернути увагу на так звану політичну силу «Альтернатива для Німеччини», яка набирає шалені обороти. Депутати яких їздять в Крим. Абсолютно правильно. І це та сила, яка насправді уже заклала динаміт під стабільність Німеччини. Це та сила, яка буде впливати після наступних виборів дуже сильно на центральний уряд. Я не знаю, чи справиться новий очільник ХДС. Я не знаю, чи взагалі він стане канцлером при такій ситуації. Тому що гроші, газпромовські гроші, корупційні гроші Росії на сьогоднішній день в Чехії, в Австрії, в Італії, в Німеччині. Більше того, лівий рух навіть у Великобританії за рахунок впливу росіян зростає. Далі, праворадикальні сили в скандинавських країнах. Все це ті сили, які будуть шматувати Європу. І якщо Європейський Союз буде далі говорити мовою Жозепа Борреля, Європа не встоїть під тиском. На сьогоднішній день треба чітко розуміти, що в подавляючій більшості європейських країн росіяни володіють колосальними майновими активами, нерухомістю, акціями великих підприємств. Величезна кількість політиків європейських входить в наглядові ради транснаціональних корпорацій Російської Федерації. Бізнес російський має колосальний вплив на уряди європейських держав. Тому треба розуміти, що або Європа устоїть, але це їхня проблема. Нам треба думати про те, як виробляти зараз політику в цій ситуації. Тому що європейські країни загородилися, даруйте, нами. А нам треба буде знаходитися в першому окопі цього протистояння. І от в нинішній ситуації, якщо Україна, політичне керівництво зможе відпрацювати свої пропозиції з Вашингтоном і спільно разом з Брюсселем виробити політику відношення до Росії, я би на сьогоднішній день поставив завдання таке: формування антипутінської коаліції, тоді можна про щось говорити. Час молитов, час прохань минув.
треба починати діяти. А вот какой идеальный вариант противостояния сейчас с агрессором вы видите? Вот шаги первые, которые мы сегодня, сейчас, в эту минуту должны начать предпринимать как государство Украины. З моєї точки зору, Києву негайно треба відновити постійний діалог не тільки з Вашингтоном, а з європейськими столицями. Ну, даруйте, але за останній рік відбулося 2 телефонні розмови президента Зеленського із керівниками європейських лідерів, країн-лідерів. Ну, це недопустимі речі. В нинішній ситуації, коли кожен день Російській Федерації приймаються рішення, які несуть собі загрозу безпеці, це дуже небезпечно. Треба відновлювати ці діалоги. Наступне. Мене дуже турбує правильні заяви Вашингтона і неправильні дії. Я розумію чудово, що... Такі як? Да, що и, возможно, со смены президента что-то поменяется или нет? Що демократи будуть займати словесно дуже жорстку позицію, але як вони будуть діяти і чому? Після того, коли була декілька заяв держсекретаря Блінкена, був дуже серйозний виступ президента Байдена, це співпало з відновленням будівництва Північного потоку. Ну, не випадкові такі речі. І зверніть увагу на третій момент, це те, що зненацька ми отримали інформацію про продовження дії договору по обмеженню стратегічних озброєнь. Я не вірю в те, що ці 3 моменти випадково співпали. Тобто, очевидно, що та телефонна розмова, про яку було поінформовано світ, вона не носила повну інформацію. Тому що ми знали про що? Про те, що висловили стурбованість щодо обмежень стратегічних озброєнь, але через буквально тиждень з'явився продовження. І тут же відновлюється будівництво Північного потоку і заяви з Парижа, з Відня, і дуже незрозуміла заява президента Макрона на відкритті Офісу Атлантичної Ради в Сполучених Штатах Америки. Це не випадкові речі. Причому я би цей нюанс у виступі Макрона підкреслив. Невже президенту Франції на останньому році його каденції не зрозуміло, яку роль відіграє НАТО в Європі? Невже не зрозуміло? Чому він ставить так питання? Невже після поєдинків НАТО з президентом Трампом не зрозуміло, що відбувається? Тому мені здається, що в цих моментах присутні з одного боку російський наратив, який явно проскакує, російський зміст, а з іншого боку, очевидно, що із-за пасивності Києва, із-за його бачення в очах Путіна миру, із-за концепції «яка різниця», Київ просто відсторонили від участі, хоча б навіть інформаційної в цьому процесі. І тому я все-таки вважаю, що Міністерству закордонних справ, Раді національної безпеки треба звернути увагу на ці моменти. Тому що це співпадіння і внутрішні процеси в Україні, вони в собі несуть дуже велику небезпеку. Если снова же к вопросу Евросоюза вернемся, визит Борреля в Москву, говорят, поражение. Я не знаю, согласны, не согласны с этим. И хотел бы узнать, остались ли у Европейского Союза рычаги влияния на Россию? Или уже все, Росія поглотила? Справа в тому, що Європейський Союз при своїй єдності дуже швидко може не тільки там наполовину, як вже відбулося, скоротити товарообіг. Ну, я звертаю вашу увагу на те, що товарообіг 12-13 року досяг майже 1,5 трильйона між Росією і Європейським Союзом. Сьогодні він упав трошки більше 200 мільярдів. Тобто це більш як наполовину. А це означає, що Європа може використовувати цей вплив. І синхронні дії, синхронізовані дії Вашингтона і Брюсселя
вони набагато впливовішими можуть бути на Росію, ніж вони є на сьогоднішній день. Что еще должна сделать Россия, чтобы они эти рычаги тогда использовали? От обеспокоенности перешли к каким-то реальным действиям. Справа в тому, що не знаю під впливом яких факторів, але мені здається, що Європейський Союз повертає зараз модель співпраці з Росією а-ля Радянський Союз. Що є дуже небезпечно. Тому що в основі цієї концепції була суть і зміст фултонського виступу Уінстона Черчилля. Але там є один момент, на який ніхто не звертає увагу. Справа в тому, що цей виступ, по суті, відкрив необмежений контроль Радянського Союзу над країнами Східної Європи. Оцей момент усі пропускають. Так, Фултон – це момент, який поділив світ на комуністичний і, скажімо так, цивілізований. Але давайте подивимося глибше. Власне, цей виступ і заклав повний контроль Радянського Союзу над цими державами. І от в мене таке відчуття, що ми повертаємося до цієї моделі, але вже трошки в скороченому вигляді, коли Білорусь, Україна, от оця частина, якби, вона віддається під контроль. Тому що дуже незрозуміла для мене така пасивна поведінка київської верхівки у нинішній ситуації. Тобто, насправді, моменти, про які я сказав, вони зобов'язують до дій Києва. До уявіть собі, що от ви знаєте, що там канцлером Німеччини буде така людина. Да? Чому ви не встановлюєте з ним контакти і так далі, поки він не став канцлером? А ніяких же контактів немає. Навіть от питання, а ви бачили де-небудь привітання там керівника партії «Слуга народу», новообраному керівнику КДС? Є речі взагалі в цьому світі, вони дуже симптоматичні. Тобто, коли вони є, ти розумієш, що встановлений діалог, тому що політика, будь-яка політика, особливо зовнішня політика, це насамперед міжлюдські стосунки. Якщо вони склалися, а для того, щоб вони склалися, треба просто розмовляти, зустрічатися там і так далі. На жаль, цього не відбувається. Це перше і друге. Раптово чомусь припинена участь українських політичних сил в такому форумі, як Європейська народна партія. Тобто, зрозуміло, що «Слугу» не будуть запрошувати, інші якби не при владі. А що це таке? Це, по суті, клуб, де вирішуються в неформальних обставинах усі європейські питання. І от я не можу тут в цьому пред'являти претензії тільки Європі, тому що для мене поведінка нинішнього українського президента, вона дуже симптоматична. Тобто він сам перервав постійні стосунки з європейськими лідерами, що є недопустимо в ситуації, коли немає формальних зобов'язань. От ми кажемо, не працює Будапештський меморандум. А ви взагалі намагалися працювати з людьми, організувати цей процес? Чи ж от не працює оце? Ви взагалі спілкувалися там із французами, з німцями з приводу цього? Зверніть увагу, після британського зовнішньополітичного прориву, що далі відбулося? Тобто, насправді, ніяких подій таких не трапилося. А це означає, що в зовнішньому політичному плані ми вже не питання number two. Ми вже там десь далі набагато. Що в собі несе дуже неприємні речі. Тобто для того, щоб з тобою працювали, тебе повинні знати, ти повинен пропонувати певні ідеї. Представляти якусь силу? Це так само, як зустріч з новообраним президентом Сполучених Штатів. І зверніть увагу, адже держсекретар зателефонував міністру закордонних справ. Тобто ми з вами можемо подумати, що містер Блінкен не знає, хто сьогодні виконує роль міністра закордонних справ України. Він дуже добре все розуміє, але він же не на банку телефонував. Тобто це вже відповідь до того,
Або ви інституційно відновлюєте свою роботу, і тоді ми будемо працювати, і працювати ось по таких засадах, або мы будем принимать сами решения. Вот если возвращаясь к вопросу, с которого мы начали наш эфир, АТР, возможное закрытие телеканала АТР, возможные какие-то договоренности о закрытии нашего телеканала, а наш телеканал – это инструмент, прямой инструмент деоккупации полуострова, один из. Но, с другой стороны же, мы видим такие действия со стороны офиса президента, там платформы разрабатывают, которые там стратегию нам обещают представить. Это что, получается, все имитация? Ну, розумієте, розділяй і володарюй, цей принцип візантійської політики, він завжди працював. І поки що ті, хто хочуть поганого, вони його дуже використовують часто. І в даному випадку навіть приклад, який привели ви, є доказом цього. А пам'ятаєте, Гульцум, я весь час казав, я дуже боюся таких речей, бо вони пусті. От, дивіться, відбувається інаугурація президента США, а ми спішимо чомусь в Парижі, в Берлін на зустріч дипломатичних радників. А що? І при цьому говоримо, що нам треба участь Сполучених Штатів там. Ну, то може ми спочатку поговоримо з тими, кого ми хочемо долучити, і відпрацюємо спільний план. Союзниками вважаємо, да? Ні, ми чогось їдемо туди, потім в інтерв'ю заявляємо без погодження всякі інновації, а нам кажуть, ні, ви ж з нами не погоджували. Тому м'яко це можна назвати нефаховість. А я вважаю, що це робилось навмисно. Навмисно спішили їхати на зустріч дипломатичних радників. Навмисно в інтерв'ю робили закиди. А хто торопив? Так, торопили. Підганяли з Кремля. Причому, зверніть увагу, офіційно звідти казали, та ні, ми не готові. Ми ні до цього не готові, ні до чого не готові. А з Києва починали тягнути. А хто, власне, у цій ситуації заважав подумати? Якщо ви хочете залучити Сполучені Штати до процесу, то куди ви коней гоните? Сполучені Штати ще не знають про вашу ідею. Нащо ви підганяєте? І насправді, от відбувся дзвінок Блінкена, треба було як? З пропозиції. Ось наші пропозиції. Там паузу. Поставити на паузу. Погодити ці речі. Далі опрацювати їх в Брюсселі. І потім разом з Парижем і Берліном, Вашингтоном робити кроки. В тому числі... Може, просто немає цих пропозицій? Не підготували? Докажу, в тому числі і про кримські платформи, якщо вже хочете. А при такій ситуації, тоді я переконаний, що якщо сьогодні, умовно кажучи, з Києва піде запрошення в Вашингтон, ну, добре, якщо буде мовчанка. Добре. А може бути і набагато гірше. Скажите, а ситуацию спасти сейчас можно? Возможно, с увольнением некоторых людей, которые, возможно, работают на Кремль и играют на руку Кремлю? Політика завжди в такій ситуації, вона має відповіді. Відповіді ці стосуються кадрових змін, це перше, і структурних змін. Адже знайшли сили в собі прийняти рішення національної безпеки по цих помийних каналах. Тобто це означає, що є здорове начало, яке знаходиться десь там на нижніх планках, яке може і готово насправді робити свою роботу. Я не один раз казав, ну дайте можливість дипломатам виконувати свою роботу. Дайте їм, міністру закордонних справ, послам, щоб вони запустили свою роботу, щоб вони не сиділи, тому що при такій ситуації що вони роблять? Вони чекають команд. А ці команди ніколи не надійдуть, тому що не може одна людина займатися. Згадайте, не відбулося саміти політичних радників, бо в Харкові була пожежа. Ну, зрозумійте, це от я коли чую такі речі, я розумію, що в нас в нашому будинку є негаразд дуже серйозний, тому що той, хто займається переговорами на такому рівні, займається і питанням погашення результатів чи наслідків цієї трагедії. Ну, це несумісні речі, це треба... розподіляти повномочі. Розуміти, що це означає, що тут проблема колосальна. Тому насправді є
ці способи. Так само, як і, ну ви ж чудово розумієте, що питання з 50 мільйонами, воно вирішується дуже просто. Треба виконати закон. От на сьогоднішній державний бюджет прийнятий по розпису, де гроші ці знаходяться. Там, де знаходяться, просто в министерстве, как мы уже вначале говорили, просто перераспределили с одной программы на другую. Теперь, говоря, по другой программе у нас предусмотрен аукцион. Міністерство не має права. Лоти, як вони назвали. Це не справа міністерства. Закон визначив, він розписав відповідні ресурси і до побачення. Це не справа міністерства. Там є статті, які захищені, тому в даному випадку... В прошлом году проблема телеканала с финансированием решилась только к маю месяцу вроде. Телеканал смог получить финансирование. Какие прогнозы на этот год? Вона вирішиться і в цьому році, але я думаю, що на Банковій чекають ходаків. Як завжди там до цього звик. І тому для них це тільки такий спосіб. Іншого не знаю. И вот у нас буквально несколько минут остается до завершения нашего эфира. Я вот хотела вам задать такой философский вопрос в целом про нашу страну. В истории есть ряд примеров, когда тот или иной великий акт менял судьбу страны и делал ее поистине значимой в мировой истории. Если взять Францию, то Франция там 3 мушкетеров, Франция Бурбонов. После казни Людовика XVI уже не была Франция Марсельеза, Франция гильотина и Наполеона в конце концов. Если взять Англию, то после казни Карла Стюарта 1649 года, если я не ошибаюсь, то Англия уже не была той Англией после революции Оливера Кромвеля. Как вы думаете, вот революция и Майдан в Украине 2013-2014 года вот стал тем переломным моментом в нашей истории? Этот процесс уже необратим или же должно еще что-то произойти, что сделает Украину действительно великой страной в нашей мировой истории? При збереженні нинішнього концепту розвитку я вам гарантую на кожні 10 років одну революцію. І я навіть можу підписатися, що наступна революція українська буде про зміст української держави. Для мене вже очевидно, що держава така, як вона є сьогодні, вона не може забезпечити 40 мільйонів людей необхідними умовами існування. І це було зрозуміло давно. Але, знаєте, як завжди, дефіцит сили вимагає пріоритету. І тому у 2005 році постало питання вибору. Дайте можливість людям вибирати. В 2013 році постало питання курсу європейського. А зараз питання, яку ми хочемо мати державу. Така держава, як сьогодні, вона не здатна, не те, що обслужити, вона не здатна створити умови для того, щоб суспільство розвивалося. Тому що ті речі, про які ми з вами сьогодні говоримо, ну, розумієте, в 3-му тисячолітті дискутувати після того, коли парламент прийняв закон, ну, це безумство повне, розумієте? Людина, яка не має ніякого відношення ні до парламенту, ні до уряду, телефоном дає команду фінансувати чи не фінансувати, після прийнятого закону, про що ви говорите? И вы говорите про, возможно, очередной Майдан через каждое десятилетие, вы говорите. Возможно, сейчас власть поэтому приняла закон про референдум, чтобы определить, как быть Украине. Потому что Кравчук уже немножечко заявил о том, что они хотят рассматривать. Быть Украине с Крымом, с Донбассом, распрощаться с ними. Да, он напрямую сказал, помните, тему Крыма и Донбасса нужно выносить решать, на референдум. Поэтому, возможно, они сейчас... Это возмутительно. Леонід Макарович, він чоловік досвідчений. Я би орієнтувався тут, скоріш, на популістські фрази президента і його команди. Ці молоді люди продовжують грати в популізм, у загравання із певною категорією населення. І насправді це їхня трагедія. І якщо ви запитаєте мене, а що може стати передтечею? Тригером. Власне, оцей популізм може привести до збурення. Тому що після абсолютно безумного закону про референдум, я просто в свій час був автором закону і про місцевий референдум, і про всеукраїнський, дуже добре знаю цю тему. Дуже легко скотитися
до того, що, Ульсун, ви сказали, до проведення ідіотського референдуму щодо там Донбасу, Криму і так далі. Бо насправді, ну, якщо Бог хоче забрати в людини щось, то він забирає розум. І от ми бачимо ці прояви. Ну, нащо провокувати ситуацію в країні через прийняття закону на подібні речі? В кінці кінців треба ж давати собі звіт, що це все матеріалізується. А матеріалізується воно проти тих, хто робить ці провокації. Взагалі популізм – одна з найнебезпечніших для людей речей, тому що породжуючи надію і її не реалізовуючи, ти просто породжуєш собі ворога. От і все. Дякуємо дуже, пане Романе. Дякую. Чох Сагул у нас. Роман Бессмертный, украинский политический деятель, дипломат, кандидат политических наук, был гостем нашей студии. Ну а мы с вами прощаемся, но эфир телеканала АТР продолжается буквально через несколько минут. Смотрите информационную программу «Замана», а далее в этой студии эфир продолжит программа «Прайм Муждабаев». Порушкенджи. Порушкенджи.